Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Здоровим бути модно». За вікном зима, а це означає, що на нас чекають дуже підступні вірусні інфекції. Як з ними боротись, а можливо навіть і профілактуватись, сьогодні у нашій програмі розповість гість мій Тарас Кобрин, доцент кафедри інфекційних хвороб Івано-Франківського національного медичного університету. Вітаю вас! Вітаю! Пане Тарасе, чи справді ця тема є такою актуальною, як я сказала, в зимовий період, та з якими проблемами до вас найчастіше звертаються? Гарне запитання, і ви знаєте, що, напевно, інфекційні хвороби цікаві тим, що скільки існує людство, стільки існують збудники, які живуть разом з організмом людини, і частина з них, на жаль, може викликати захворювання, але це їхня єдина ніша, де вони можуть перебувати. І очевидно, що скільки буде існувати людина, стільки будуть існувати інфекційні хвороби, і як ми зуміємо адаптуватися до цього всього, і враховуючи різні сезонні особливості цих захворювань, то, звичайно, що ми повинні про це пам'ятати. І оскільки зараз вже гарна зима, ми вже пережили одні морози, відлигу, інші морози, то активуються ті вірусні інфекції, які характерні зимою. І в першу чергу ми очікуємо, і ви бачили вже і по телебаченню, мабуть, що початку грипу. Ніхто не каже, що це вже епідемія чи не епідемія, але ряд областей вже мають достатньо високий рівень захворюваності по грипу, і тому ми можемо очікувати цього і в нас. Ну і друга, напевно, та хвороба вірусна, яка не дуже від сезону залежить, це кір, з якою в нас в області ми маємо трошки проблеми і так само боремося. Тобто це на сьогоднішній день, мабуть, кір, і зараз почнуться гострі респіраторно-вірусні інфекції і грип, те, що сезонне, що найчастіше буде зараз зустрічатися. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються ці всі захворювання один від одного? Тому що особливо ГРВІ, так, і так. Грип. Люди часто плутають, і коли вже починається нежить, можуть казати, в мене грип, або коли ж у них вже грип, вони можуть ходити на роботу, бо нічого серйозного немає. Так, звичайно, є таке. Чому? Тому що вірусів, тут навіть можна більше сказати, є поняття ГРЗ, те, що ми говорили, гострі респіраторні захворювання, які охоплюють ще більше, ніж вірусні інфекції, тому що гострі респіраторні – це можуть бути і бактерії, і інші збудники, які не відносяться до вірусів. А вірусних інфекцій надзвичайно багато, і вони надзвичайно поширені, але грип в них є, це вірус, який має особливі властивості і особливо впливає на організм людини. І я спробую зараз пояснити різницю, бо скільки грип не вивчають, він все одно змінюється, він набуває нових облич, він кожен рік старається принести нам якісь нові несподіванки. І от якщо ми вже говоримо про грип, різницю між грипом і вірусними інфекціями, то, мабуть, в першу чергу треба пам'ятати, що грип починається надзвичайно різко і гостро. Тобто температура при грипі підвищується, мабуть, в перших 12 годин і досягає тих максимальних цифр, які є. Тобто максимальні можуть бути різні, але вона в більшості випадків є вища, ніж 38. І друге, що для грипу характерним, як буде і третє, це достатньо характерний і виражений головний біль. Причому цей головний біль має певну локалізацію. Це лобна ділянка, це тіменні ділянки, це очні яблука. І коли людину запитати, яка каже, мене болить голова і просиш показати де, то людина чітко долонею прикладає до того місця, де воно саме болить. Тому що при жодних інших вірусних інфекціях такої локалізації головного болю не буде. І третя, напевно, особливість – це все-таки те, що для грипу характерний кашель. Сухий, гавкаючий кашель, і ці всі три речі з'являються одночасно. Тобто підвищується температура, з'являється головний біль, з'являється сухий, гавкаючий кашель. Ну і, звичайно, будуть і різні інші речі, тобто ломота в м'язах, болі в суглобах і так далі. Але при грипі перші два дні нежиті не повинно бути. Може бути затруднене дихання за рахунок набряку слизової. А нежить може приєднутися друга, третя, четверта доба. А якщо ми говоримо про вірусні інфекції інші, то найчастіше ці вірусні інфекції починаються з того, що температура є в межах 37-38 градусів, є така вялість, слабість. І в більшості випадків є достатньо виражений нежить, який людина не має куди діти, носить з собою одноразові хусточки, багаторазові, і це виникає більша проблема. Тобто грип має достатньо характерну клінічну картину, яку ми можемо віддиференціювати, тобто відрізнити від інших вірусних інфекцій. Чим цей грип такий небезпечний, якщо ви кажете, що він завжди модифікується, він якийсь такий хитрий, підступний? Він, на жаль, він хитрий, підступний, тому що вірус грипу має здатність змінюватись. Вірус, причому кількома варіантами, може змінюватись. Тобто він може змінюватись
Вірус грипу А найчастіше змінюється. І найчастіше вірус грипу А дає спалахи епідемії. І от вірус грипу А має два такі антигени, які називаються гемаглютинін і нейрамінідаза. І от якщо є два варіанти змін, якщо в межах гемаглютиніну одного або нейрамінідази відбуваються якісь маленькі зміни, то це буде чуть-чуть інакший тип грипу, який вже відрізняється. Вже не так діє на лікування, яке було раніше? Тобто, якщо людина перехворіла одним типом грипу і цей вірус змутував, то на другий рік людина імунітету до нього не має. А другий варіант, коли взагалі обмінюється генетичним матеріалом, тобто повністю змінюється гемоглютинін або нейрамінідаза. І от ми маємо приклад, ви кажете, чому лякати, не лякати. Ми маємо підсумки, нам тепер радять читати американську пресу, американські журнали і так далі. То от, власне, американський центр контролю за захворюваністю зробив підсумки за минулий епідемічний сезон грипу в межах Сполучених Штатів. Епідемічний сезон триває так, як шкільний рік, з 1 вересня до кінця травня. То вони підбили за минулий епідемічний сезон і виявилося, що у них захворіло в Сполучених Штатах на грип 49 мільйонів. З них 960 тисяч було госпіталізовано, лежало в стаціонарах. І біля 80 тисяч, там 79 тисяч з якоюсь частинкою, померло. Причиною було, статистика там інакша, там якщо людина має якісь проблеми супутні, але захворіла на грип, то причиною смерті вважається грип, тому що він призвів до цього. Тобто 80 тисяч для Сполучених Штатів – це досить велика цифра. І от вони, підбиваючи підсумки, вони виявили, що власне найбільшу кількість таких випадків призвів грип H3N2 Сінгапур, той, який прогнозується цього року, буде циркулювати на території України. І тому ми так обережно до прогнозів ставимося, тому що людині, яка захворіла на грип, їй немає різниці, чи в неї каліфорнійський грип, чи в неї Сінгапур, чи в неї Брізбен. Людина хвора, і вона потребує лікування, і потребує того адекватного ставлення. І, власне, людина має розуміти, що є певні речі, коли можна пробувати лікуватись самому вдома, а є речі, коли треба все-таки звертатися за медичною допомогою, для того, щоб не пропустити тих ускладнень, які виникають при грипі. Які ускладнення саме ви маєте на увазі? Найгірше, на сьогоднішній день найтяжче ускладнення, можливо, воно не найтяжче, але найчастіше зустрічається, це все-таки пневмонія. І причому ця пневмонія є вірусно-бактеріальна, і вона достатньо швидко прогресує і достатньо не дуже легко піддається лікуванню. І це є те, про що треба пам'ятати, бо якщо пропустити при грипі пневмонію, то можна мати достатньо проблеми в подальшому зі здоров'ям, а то й вже потім не мати ніяких проблем зі здоров'ям. Різні випадки бувають. Може бути ураження нервової системи, може бути менінгіт або менінгоенцефаліт. Тобто грип, сам по собі грип… Ці два слова, які ви сказали, це щось пов'язано з мозком? Так, це пов'язано з мозком, це може давати або запалення оболонок мозку, або запалення самої структури мозку. Воно по кількості не так часто зустрічається, як пневмонія, але по тяжкості це достатньо серйозно. Не такий випадок був за мої шкільні роки у одної з дівчат в школі. Я пам'ятаю, що це дуже важко лікувалося, і так воно в народі називається запалення мозку, і ми всі переживали, як вона вернеться в школу. Якщо це в школі, то, напевно, може був не грип з ускладненням, то швидше всього могла бути менінгококова інфекція, яка дає… Але це інше, це не вірусна інфекція, це достатньо тяжке захворювання саме по собі. І от, власне, тому ми не так боїмося самого грипу, а боїмося того… Так що два дні є оці симптоми, які ви сказали, сухий кашель, біль головний і висока температура, значить треба негайно звертатись до свого лікаря. Це, взагалі, чим швидше звертатися до лікаря, тим краще. Чому? Тому що навіть якщо думати про якесь лікування специфічне, то чим швидше ми його розпочинаємо, тим краще від нього. Самолікування, воно може ще більше нашкодити? Самолікування можна, тому що в нас самолікування в більшості випадків полягає, що людина йде в аптеку і каже, або сама вибирає, дивлячись по прилавках, що там є. Або по рекламі. Або по рекламі, яка, реклама потрібна, бо це двигун торгівлі, але аптека – це, мабуть, не так торгівля, як охорона здоров'я. І тому в багатьох випадках людина дезорієнтована в тих препаратах, які варто приймати. Тому самолікуванням, мабуть, не варто займатися. І якщо людина бачить, що стан її не покращується протягом першої-другої доби, то вже треба викликати. А оптимально людина захворіла, є тепер сімейний лікар. Якраз ви моє питання вирвали, що до кого зараз звертатись. Тепер є, по-перше, зараз немає поки що проблем, тому що хто зареєстрований, він може звертатися до сімейного лікаря, а хто не зареєструвався ще,
то може звертатися за місцем проживання на ту дільницю, тому що поки що до 1 липня, якщо я не помиляюсь, воно діє і одне, і друге. Тобто цю дільничність ще ніхто не відміняв, і людина так само може звернутися. До речі, хто не підписав декларації, не варто це відкладати на останній термін, бо, мабуть, потім будуть черги, і буде важко обрати лікаря, який вже набрав собі так, людей. Мені тут простіше, тому що, в принципі, самолікуванням не займаюся, але у всякому випадку тут мені простіше самому призначити лікування, хоча деколи не дуже адекватно сам себе лікуєш. Тому навіть в таких випадках краще, щоб хтось зі сторони, воно зовсім по-інакшому тоді виглядає. В першу чергу це те, що я кажу, ускладнення, якщо температура висока і не знижується. Якщо з'явилась задишка, це ті ознаки, які мали би насторожити. Чому? Тому що якщо з'явилась задишка, то це означає, що вже почалося, щось починається в легенях. Чому? Тому що якщо людина має грип, високу температуру, вона ж лежить в ліжку, вона ж не ходить аж дуже по вулиці. Бо при грипі, хто мені розказує, що в мене був грип, я ходив на роботу, ну, мабуть, ні, тому що коли температура за 38,5 і все болить, все ламає, то не дуже на роботу підеш, навіть якби хотів. Мабуть, були ці гострі респіраторні чи вірусні інфекції? Так, то швидше всього гострі респіраторні вірусні інфекції, які перебігають легше, які рідше дають ускладнення, і, звичайно, вони на ногах частіше переносяться. Навіть з ними, чи має людина перебувати вдома, чи може ходити на роботу? Бо, з іншої сторони, вона ж стає джерелом зараження всіх решту працюючих. В будь-якому випадку, при будь-яких вірусних інфекціях, ми не можемо прогнозувати, як вони закінчаться. Будь-яка вірусна інфекція може дати ускладнення. Це особливо, ми не знаємо, які в нас є супутніші хвороби. Це для людини. А друге, ви добре сказали, що людина тоді є джерелом інфекції. Вона розповсюджує. Хвора людина, прийшовши до вас на роботу, чихаючи, а при чханні вірус розповсюджується як мінімум на 3-5 метрів від людини. А навіть якщо говорити про грип, то кількість матеріалу, тобто людина пчихнула, виділяється слиз, то достатньо однієї десятитисячної мілілітра цього слизу для того, щоб людина інфікувалася і захворіла. Тобто, навіть якщо ми будемо правильно прикриватися, так як навчить наше міністерство ліктем, то навряд чи це дуже допоможе. І ще одне, я дуже тішуся, коли бачу, як по вулицях ходять люди в масках медичних, намагаючись захиститись від того, щоб не заразитись від оточуючих. Воно мало що допоможе. Маску треба вдягати на хворого, який є вдома, для того, щоб він не виділяв. Чому? Тому що вірус потрапляє не тільки через дихальні шляхи, тобто не тільки через рот, через ніс, але й через конюнктиву, через очі. Ми маску так не надінемо, щоб повністю перекрити всі. Наша слабізована очах, вона теж сприймає всі є проникливою для вірусів, для більшої частини вірусів. Тому навіть якщо ми гарно ту маску собі під самі очі прив'язали і думаємо, що ми вже захищені. І плюс і руки наші, якщо ми напевно їх не миємо, привітались тим, хто руки на них не привітались. Не обов'язково привітатись. Ми їздимо в автобусах, ми їздимо в маршрутних таксі, ми беремось за ручки в громадських місцях, там, де міг бути хворий. І, звичайно, що якщо хворий чхнув, то ці віруси, маючи пиловий механізм передачі, вони осідають на будь-яких предметах побуту. Тому, якщо людина приходить з вулиці, то не тільки те, щоб помити руки отак прийнято і перед їдою, а для того, щоб уникнути інфікування. Чому? Тому що ми, якщо нас камерою, зараз камера знімає, якщо будь-якому подивитися, то особливо, якщо в якомусь такому більш звичному середовищі, то ми побачимо, що у нас є мимовільні рухи. Ми там взялися рукою за око, бо там дещо зачесалось, там за ніс, там за вухо. І ці всі речі вони призводять до того, що ті віруси, які в нас можуть бути на руках, вони потрапляють і на слизову, і на конюнктиву, і можуть викликати зараження. Кір, ви говорили, що це також така небезпека, яка зараз побутує. Наскільки багато івано-франківців нею уражені, і доки ми мусимо бути насторожі? І це кір, ми дивилися трошки такі підсумки. На жаль, кір в нас в Україні кожних 5-6 років піднімає голову, і це вже другий рік, коли він черговий раз підняв. І коли минулого року ми подивилися, у нас за рік, за 17-й рік було по області, зараз, якщо не помилюсь, 1344 випадки, то ми думали, що це, напевно, ми того піку досягли, і вже, напевно, воно піде на спад. Цього року вже станом на 20 грудня в області було більше 5000 випадків кору. Тобто майже в 4 рази більше, ніж минулого року. І поки що тенденції, щоб воно дуже знизилось, немає. І якщо вже говорити по регіонах, напевно, то Франківськ дає одне з найбільших місць. Чому? Тому що там, де більша скупченість людей, дає можливість передачі, там, звичайно, що вірус поширюється ширше. Але вся проблема в тому, що
Ну, якщо при грипі хоча б є якісь препарати, якими можна призначати для лікування хворих, то при коротких препаратів немає. Немає на сьогоднішній день жодного препарату, який би впливав на вірус кору. Чому? Та тому що ніде в світі не ставив ніхто за собою мету розробляти такі препарати, тому що в світі існує вже багато років вакцина. Тому що всі кошти були виділені на розробку вакцини. І в цілому світі, там, де населення провакциноване і має колективний імунітет, то там люди просто не хворіють, або що хворіють, це є поодинокі випадки. А в нас, в зв'язку з тим, що були певні проблеми з вакцинами, з бажанням людей ці щеплення робити і так далі, то в нас прошарок людей, які вакциновані, достатньо низький, а в нашій області, ну, порівняно з іншими, ще нижчі. І тут я можу сказати тільки одне, що коли людина не хворіє, тоді, коли вона має імунітет до цієї хвороби. При кору імунітет виробляється двома шляхами. Або є вакцинація, або людина перехворіла. У дитинстві, наскільки я розумію, це легше перебігає хвороба в дорослому, ну, більш небезпечно. Будь-які дитячі інфекції в дорослому віці перебігають тяжче, але якщо ми подивимося на структуру, то, напевно, 2/3 – це є діти, 1/3 – це є дорослі, тобто все одно дорослі хворіють. Яка симптоматика кору? А от симптоматика кору, зараз те, що я розказував вам про грип, ви побачите, що початок хвороби достатньо схожий на грип. І от ми зараз зимою можемо мати проблеми, тому що якщо прийде і одне, і кір нікуди не подінеться, то нам буде достатньо проблематично це віддиференціювати. То, власне, починається кір не з висипань. Кір має певний період, який називається катаральний, і він починається, знову ж таки, з підвищення температури високого, тобто 38 і вище. Починається з кашлю, починається з нежиттю, починається з ломоти в м'язах. Єдине, що немає цієї локалізації головного болю, такої як при грипі. Але, знову ж таки, температура, кашель, біль в м'язах дуже схожа на грип. Але тут є одна особливість. При кору ще до появи висипань з'являється певна симптоматика, це всі лікарі знають. Є певні вид висипань на слизових, так звані енантеми, то називається плями копліка. Ну, за Радянського Союзу то називали плями Філатова-Бєльського копліка. От тоді любили вперше поставити всіх наших, так, наших. Але в цілому світі це називається плями копліка. Це такі ділянки, невеличкі ділянки некрозу слизової, білого кольору, які дуже легко можна побачити на слизовій. Вся проблема в тому, що вони не з'являються з першого дня хвороби. Тобто вони з'являються десь друга, третя доба від підвищення температури. І тому деколи є проблема, коли оглядають чи дітей, чи дорослих, кажуть, давайте почекаємо до завтра, подивимося, що буде завтра. Чому? Тому що якщо ми побачили ці білі плями, то навіть без висипань ми можемо чітко вже виставляти діагноз кір і думати про ізоляцію хворого, про те, що з ним робити, чи можна вдома лікуватись, чи госпіталізовувати в стаціонар, тому що легкі і середньотяжкі форми кору і неускладнені, вони не потребують лікування в стаціонарі, тому що, повторюю, специфічного лікування немає. І в стаціонарі ми в основному лікуємо або тяжкі форми, які потребують все-таки якоїсь більш детоксикації, або ті випадки, які вже ускладнились знову ж таки тою ж пневмонією. На жаль, пневмонія любить виникати як при грипі, так і при кору. І це та проблема, яка може ускладнювати життя наших пацієнтів. Пан Тарас, яка зараз ситуація з вакцинацією? Чи хочуть люди вакцинуватись? Чи достатньо вакцини? І чи можна дорослим за нею приходити? Дивіться, вакцина, давайте почнемо так. Почнемо, напевно, з кору. Про вакцинацію. Чому? Тому що вакцинація від кору є планова. Тобто, згідно календаря щеплень, в нашій країні проводиться щеплення від кір, краснуха, паротит. Зараз є поліввакцина, тобто від трьох захворювань. І згідно цього календаря, який є, перше щеплення проводиться в рік, 12 місяців дитині, і друге щеплення в 6 років. Згідно календаря щеплень, більше вакцинація не проводиться, вважається, що це мало би вистачити на все життя. Але враховуючи наші умови, де стресові ситуації і так далі, то не завжди до дорослого віку цей імунітет може зберігатися. І тому, звичайно, якщо зараз ми бачимо, що робиться з цим захворюванням, то, звичайно, що могли б і дорослі щепитись. Я просто навіть не знаю, чи мене щепили, якщо чесно. Ні, ну, у всякому випадку, я думаю, що в вашій карточці мав би бути запис, тому що будь-яка вакцинація записується, вказуючи номер вакцини, серію і так далі. Тобто, я думаю, що якщо добре пошукати, то це можна знайти. В чому проблема? На рік і на 6 років, тобто вакцина є, вакцини вистачає, тут проблем немає. З дорослими трошечки інакше, але наскільки я володію інформацією, то в область поступила
частина вакцини для вакцинації дорослих груп ризику, тому що був наказ Міністерства охорони здоров'я про те, щоб провести щеплення груп ризику, в першу чергу медиків, які працюють з такими групами хворих. І тому, думаю, що такі пацієнти будуть щеплені в першу чергу, такі дорослі. Але є можливість, тобто є приватні кабінети щеплень. Знову ж таки, я не рекламую, я не є їхній провайдер і так далі, але людина, яка хоче щепитись, а не захворіти, вона завжди знайде можливість це зробити. І якщо ми говорили про кількість відмов, все-таки кількість відмов від вакцинації на сьогоднішній день стала менше. Мабуть, це впливає в тому числі і ваші передачі, які ви даєте телебачення. Чому? Тому що все-таки, якщо людина знає, що її очікує, і вона може бачити наслідок, якщо вона була не щеплена, що її чекає, і те, що можна зробити, щоб не захворіти, то, напевно, краще доходить. Бо якщо рахувати лікування пневмонії, як ускладнення, не найдеш. Чи щеплення вони безкоштовними? Чи Для дітей вони безкоштовні, тому що всі щеплення, які проводяться згідно календаря щеплень, забезпечуються державою, і причому вони дійсно є в повному обсязі на сьогоднішній день. Для дорослих, на жаль, вони безкоштовними поки що не є. Для групи ризику так, але для всіх решта ні. Якщо ми перейдемо до вакцинації від грипу, ну знову ж таки, при грипі поки що ніхто кращого методу вакцинації не придумав. Вакцина добра, і вакцина є сезонною, тобто це не є вакцина, яку приготували 5 років тому і продовжують нею користуватися. Тобто на кожен рік від грипу виробляють вакцину сезонну, на даний сезон. Тому навіть якщо ми купуємо цю вакцину в аптеці, то ми першим ділом мали би подивитися, на коробочці пише, на який це сезон. Тобто чи на 18-й, 19-й, який зараз іде. Чи то був минулий рік. Чому? Тому що комплекси вірусів, які входять в цю вакцину, вони відрізняються з року в рік. Те, що ми говорили, так. І, власне, ми знаємо, звідки ми знаємо? Та ми знаємо, тому що Всесвітня організація охорони здоров'я дає прогноз. Останній оцей прогноз на цей сезон для північної півкулі, де ми проживаємо, був опублікований ще 28 лютого минулого року, тобто де було прописано, які віруси будуть циркулювати в північній півкулі, і тому виробники, які цю вакцину виробляли, вони були готові до цього, і вакцини є в достатній кількості. Чому в нас в Україні, з тих, що я пам'ятаю, зареєстровані, є корейська GC Flu і є французька ваксигрип 3- і 4-компонентна. Але єдине, що це вже дійсно це платне, тому що грип не входить в календар щеплень, і щеплення проводиться або за кошти організації, якщо все якась фірма може забезпечити і має таку можливість, або за кошти самих громадян. Окрім вакцинації, чи є ще якісь методи профілактики тих вірусних захворювань, про які ми говорили з вами? Ну, дивіться, найкращим методом профілактики є сидіти вдома. Якщо людина захворіла, сидіти вдома для того, щоб не заражати інших людей. Оте, про що ми говорили. Мити руки, приходячи з вулиці, адекватно харчуватись і відпочивати, тому що, знову ж таки, це підтримує нормальну реактивність, нормальну опірність організму. І вчасно звертатись за медичною допомогою. Але, ну, бо нас дуже люблять, я знаю, що є речі, а десь давай вип'ємо щось чогось з перцем, може, поможе. Не допомагає, на жаль, не допомагає. І, на жаль, більшість препаратів медичних, які б могли бути розраховані на профілактику, на жаль, вони не дуже дієві і навряд чи їх варто приймати з метою профілактики. Нічого немає кращого, ніж наш імунітет, а його потрібно якось підтримувати. Але це не означає, що треба пити якісь препарати, які стимулюють імунітет. Це означає, що треба, те, що я говорив, нормально харчуватись, нормально відпочивати, уникати стресових ситуацій, і тоді організм адекватно реагує. Тому що при цьому будь-яких препаратів імуномодулюючих чи з цієї групи, вони можуть швидше розбалансувати ту імунну систему. Особливо, якщо це самолікування. І знову ж таки, ми коли говоримо про профілактику грипу, ми говоримо про специфічний імунітет. Не просто про загальний, ми там хочемо, щоб ми себе добре почували, а після вакцинації виробляється специфічний, який направлений саме проти тих збудників грипу, які циркулюють. Єдиний недолік, що від грипу треба щепитися щорічно. На жаль. Тобто тут варіантів немає. Ну і бажано, щоб це було, ну, все-таки до початку сезону. Тобто друга половина жовтня, листопад. Але знову ж таки, навіть якщо це є вже почалося підвищення рівня захворюваності, це не означає, що не можна щепитись. Ми ніколи не знаємо, коли ми можемо захворіти. Тобто, якщо людина не щеплена і щепилась сьогодні, то це не означає, що вона мала би завтра вже інфікуватись і захворіти. То
Тобто в більшості випадків можна встигнути навіть і зараз зробити, тим більше, наскільки я знаю, вакцина є і проблем щепитися немає. Ви говорили за харчування, воно має бути просто раціональним, збалансованим, чи є якісь продукти, які варто в цей період особливо включити в свій раціон? Ну, дивіться, ми всі звикли, особливо нас, часник, цибуля і так далі. Ну, і лимони. І лимони. Ну, часник, цибуля, тут фітонциди, але ну, повірте, що я не знаю, яку тут треба концентрацію фітонцидів створити для того, щоб знищити цей вірус, тим більше він не такий дуже легко знищуваний. Але ну, тут єдине, що хіба якщо добре наїшся часнику, то ближче 3 метрів те ніхто не підійде. І власне оце кашляння, пчихання не буде впливати. Якщо ми говоримо про лимони, це знову ж таки це більше для самозаспокоєння, тому що по тих дослідженнях, які проводилися в Великобританії, вони досліджували вплив вітаміну С на перебіг грипу і вірусних інфекцій. То, власне, на дуже великі, то кілька років ми ці дослідження проводили і ну, встановили, що різниці в перебігу грипу чи ГРВІ у людей, які приймали високі дози аскорбінки, і тих, що не приймали, не було абсолютно ніякої. Тобто тут чисто більше психологічне таке. Ми знаємо, що цей ефект плацебо, він все ж таки він діє. Він має плацебо діє, тому якщо людина в це вірить, то вона може це все робити, але щоб воно аж дуже допомогло. Головне, щоб це не зашкодило. Головне, щоб це не зашкодило, так. І щоб не зашкодило, власне, то напевно, що не варто починати самолікуватися, особливо противірусними препаратами, ті, які при грипі можна використовувати. Ми можемо навіть вірусу допомогти мутувати таким чином? Ну, дивіться, є ряд препаратів, які... Тобто я не кажу, щоб люди їх купували і приймали, бо навряд чи вони їх купять, але у всякому випадку на сьогоднішній день рекомендують тих же Сполучених Штатах, той же Центр контролю за захворюваністю, рекомендує тільки інгібітори нейрамінідази. Ну, так само, як і наше міністерство. І таких препаратів в нас в Україні зареєстровано 2. Це є препарат оселтамивір, ми його знаємо під назвою Таміфлю. І другий – це препарат занамівір. У нас він колись продавався Реленса. Тобто лише ці 2 препарати на ці штами вірусів, які циркулюють, впливають. Ще в нас були такі препарати, як ремантадин і так далі, але в Сполучених Штатах, як не дивно, проводять дослідження не тільки чутливості там, бактерій до антибіотиків, вони проводять чутливість вірусів, в тому числі вірусу грипу, до цих противірусних препаратів. І знову ж таки, повертаючись до того великого їхнього обговорення минулорічного сезону, виявилося, що амантадин і ремантадин більш ніж в 99% випадків до цих вірусів були неефективні. Тобто на цей сезон вони не рекомендують цей препарат приймати, і тому ми достатньо обмежені в призначенні цих препаратів, тому що це не є так багато, і знову ж таки, вони призначені тільки не всім. Тобто, якщо це легка середня форма, неускладна, то, може, не варто ці препарати вдома вже собі шукати, призначати. Ну і для зміцнення нашого організму, мабуть, корисними є прогулянки, не сидіти довго в закритих приміщеннях, так, де багато людей. Між іншим, навіть якщо людина хвора, це не означає, що треба закрити всі вікна в хаті і не провітрювати кімнату. Навпаки, треба відкривати, провітрювати, тому що доступ свіжого повітря ціниться завжди. Єдине, що, напевно, в період епідемії, мабуть, що варто уникати отаких скупчень людей, тобто якихось великих зборів, концертів і так далі. Тобто там, де є реальна можливість, що хтось може бути з хворих або людей, які вже є заразними, але ще не захворіли. Тому що навіть при тому ж кору людина її стає заразною ще за день до того, як вона захворіла. Тобто вона не знає, що вона завтра захворіє, але вона вже може гарно розповсюджувати такі от речі. Пане Тарас, наш час плив просто безжально швидко. Мусимо завершити нашу програму. Якщо у вас є ще якийсь підсумок або побажання до наших глядачів, будь ласка, ваш час. Я можу побажати тільки одне. Гарного Різдва, гарного Нового року. І не хворіти, тому що хворіти на сьогоднішній день недешево, сумно. А я бажаю, щоб всім було весело, добре і Новий рік приніс тільки задоволення і здоров'я. Дякую, що завітали сьогодні до нас в гості. Друзі, вам нагадую, що сказав Сократ. Здоров'я – це ще не все, але все – ніщо без здоров'я. Тому обов'язково бережіть себе, гарно святкуйте, смачної вам куті і побачимось у наступному випуску.